Выборы Путіна в Росії. Все російські зараз легітимізують. В чому діло? Я не пойму. Ми не ходимо. Ми громадяни України. То відбувається незаконні речі. Ну що, теж жінок, да, жінок трохає, да? Давай накази, хай жінок пакують. Міліція ж потужна. Може, ми не ходимо, що за яке майор? Я не пускаю, я хазнав, вони вже не мають права. Чому? Давай, давай, давай. А чому я? Право нарушати лічне. Все сняли. Позорище. Все сняли.